На його руках кров 23 жителів Умані. Прокуратура оголосила підозру російському генералу Сергію Кобилашу. 28 квітня цього року він віддав наказ на проведення ракетних ударів по житловому багатоповерховому будинку та автостоянці в Умані на Черкащині. Серед 23 загиблих – шестеро дітей, ще одну особу вважають зниклою безвісти. Прильот. І що? Це були перші кадри після ракетного удару по багатоквартирному будинку в Умані. Місцеві жителі на світанку фіксували наслідки атаки. Щогодини з'являлася інформація про нових загиблих. Цього разу росіяни вбили 23 людини, шестеро з них – діти. Разом із рятувальниками на місці працювали і правоохоронці. І ось тепер, за 7 місяців після страшного теракту, вони розповідають про цю роботу. За цей час провели сотні слідчих дій, понад 130 оглядів, більш ніж 70 експертиз, 228 осіб визнані постраждалими. Пошук потерпілих, так і пошук осіб, які могли бути коригувальниками, чи могли надавати інформацію для нанесення удару. І відповідно також були створені групи ідентифікації, які шукали родичів загиблих і відповідно супроводжували вже їх до місць відбору біологічних зразків. Слідство встановило ім'я того, хто наказав атакувати місто. Це російський генерал Сергій Кобилаш, який, зокрема, керував бомбардуванням Маріуполя. Є уродженцем України, міста Одеса. Наразі проживає в місті Москва. Він чітко розумів, що удар буде нанесено по цивільним об'єктам, і саме він є відповідальним за видання наказів. Висновки міжнародних експертів доводять, що поряд із будинком не було жодних військових об'єктів, а отже росіяни навмисно атакували цивільних. Зазначеному воєначальнику ворожої армії повідомлено про підозру у відданні наказу про вчинення дій, спрямованих на порушення законів та звичаїв війни, що передбачені міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, поєднаних з умисним вбивством, вчинених за попередньою змовою групою осіб. На місці трагедії знайшли рештки ракети. Це дозволило визначити серію та рік виробництва. Також відомі місце пуску ракети та її траєкторія. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».